У Бразилії знайшли смарагд заважки 360 кілограмів. Півтораметрову коштовну брилу видобули у шахті на півночі країни. Діставали смарагдову каменюку дуже обережно, щоб не розбити і не зменшити її вартість. Знахідку одразу придбав власник сусідньої шахти. Скільки заплатив, достеменно невідомо. Фахівці оцінюють вартість брили у понад 450 мільйонів доларів. Власник смарагда пообіцяв показати його у кількох музеях Бразилії.